Винного у страшному вбивстві, яке нещодавно сталося у Вишнівці, знайшли. Убивцею випускниці Ірини Мукоїди виявився 16-річний житель сусіднього села Дзвиняча. Хлопець навчається на другому курсі Вишнівецького училища за спеціальністю кухар. У ту ніч, коли сталося вбивство, хлопець був нетверезим. Коли побачив, що Ірина залишила компанію і сама кудись подалася, пішов слідом за нею. По дорозі знайшов ножа із туристичного набору, який залишила встромленим у землю компанія відпочиваючих. Згодом наздогнав дівчину, і коли вона почула, що хтось наблизився, обернулася. У той момент убивця двічі встромив ножа дівчині у серце та в легені. Факту зґвалтування експерти не підтвердили. І факту зґвалтування, сам факт зґвалтування сам заперечує наш підозрюваний. Це не в його захист, а це об'єктивна характеристика, та, яку ми маємо на даний час. Можливо, в нього і був намір вступити в статеві відносини, однак з його слів, машини, які проїжджали, він злякався, оскільки засвітило світло, він перескочив через паркан. В подальшому він знову повернувшись до жертви, але цього свого наміру, якщо він такий був, не доводив, а перебіг на іншу сторону дороги і втік. Залишивши при цьому, в нього з кишені випала зажигалка. В подальшому він повернувся вже до своїх друзів і додому. Поліцейські стверджують, що слідів боротьби на жертві не було. Сумочка, яка знаходилась, була при дівчинці, знаходилась на ній. І, скажімо так, при тому ланцюжку, на якому висіла сумочка, було видно про те, що боротьби жертви з вбивцею не було. На місці події було виявлено декілька копійок, виявлено мобільний телефон дівчинки, який був притоптаний, так сказати, скажімо так, в пісок, і також ніж, яким було вбито жертву. Винуватця трагедії затримали у нього ж вдома після того, як провели у помешканні обшуки і знайшли речі, що доводять його причетність до злочину. Чому хлопець позбавив Ірину життя, наразі не пояснює. Сьогодні вночі вбивці обрали міру запобіжного заходу – взяття під варту без можливості внесення застави. Яке подальше покарання чекатиме убивцю, поки що не вирішили. За словами поліції, здивувало їх те, що на похороні дівчини убивця плакав, стояв поруч із правоохоронцями і закликав їх знайти винуватців. А уже після того, як поліція встановила, що вбив Ірину саме він, то визнав, що кається у скоєному і згідний, що заслужив суворого покарання. Вбився, звичайно, але це ще, повірте, ще дитина. Він плакав крокодилячими сльозами, просився спочатку на могилу вибачитися перед потерпілою, потім на озеро Святої Іванни змити гріхи. Тобто це все було в емоціях.